ефірі програми «Відзеркалення». Я, Філіп Дикань, як завжди, щиро радий вітати всіх вас. Говоритиму сьогодні на таку сумну тему, але безкінечно. На жаль, безкінечно, знов-таки тому, що це дуже-дуже сумні, трагічні навіть сторінки нашої історії, не тільки української, а взагалі радянської, навіть ширше, але це тема, про яку ми взагалі не маємо права забувати, і треба постійно говорити і нагадувати, щоб не було, не дай Боже, повернення. Перепрошую трішки за такий пафос, але я думаю, що тут він має місце. І конкретно говоритимемо про, в тому числі, про акцію, яку у понеділок, 5 серпня, влаштовують не тільки на пострадянському просторі, а взагалі у світі, де пам'ятають про радянські репресії. Акція присвячена в тому числі і тим, кого вбили, тим безневинним жертвам, кого вбили в урочище Сандармох на території Карельського півострову у Російській Федерації, тоді Радянському Союзі, в 37-му році. Отже, я представлю наших сьогоднішніх співрозмовників. Це Марина Куценко, старша наукова співробітниця Харківського літературного музею. Вітаю вас, Марина. І Володимир Чистилін, журналіст та громадський діяч. Володю, радий тобі вітати. Отже, у Харкові також пройшла в понеділок ця акція на Площі Свободи. Володю, хочу, я трішечки сказав декілька слів буквально, що це за акція. Хотілося б детальніше про те, чому саме 5 серпня ця акція проходить. Ну, вже не перший рік ми згадуємо всі ці події, але саме 5 серпня 37-го року вийшла оце славна, звісно, постанова сумна, ЦК. І сумна, звісно, і славна, звісно, так воно вийшло, що вона стала відома всьому світові. ЦК ВКПБ, яка називалася про антирадянські елементи. І, власне, вона започаткувала великий терор 37-го року, який потім тривав і надалі кілька років. І офіційна влада сказала, що треба розстрілювати людей. Вона дала певні ліміти, причому в регіони дуже конкретні. Ну, по Україні, конкретних людей причому? Конкретних людей. І конкретно треба скільки було там вбивати. Причому вони піднімалися, ці ліміти, знаєте, як в радянські часи завжди більше і більше. Ну, план такий сворідний. План був. Так. І були утворені трійки, які для того, щоб швидко все це втілити, бо це мова йшла на десятки тисяч людей. Просто приговори одразу вводили в дію. Це торкнулося безпосередньо і величезної кількості українців. Зараз ми згадували майже 300 осіб, які точно ідентифіковані, прізвища яких ми називали, і серед них 77 харків'ян. Тобто це не просто історія, яка була десь там в Карелії, це історія пов'язана з нашими співгромадянами, з нашими харків'янами. Ну, трішки про урочище Сандармох. Це урочище на території Карелії. Карелія. Це Карелія абсолютно підпорядковувалося, воно, здається, Соловецькій тюрмі, Стону, так званому. І туди звозили репресованих, причому тих, хто на початку отримав 10 років, але люди швидко з'ясували, що 10 років – це значить все, кінець життя, скажімо так. І потім їх винесли, трійки ось ці судові переглянули приговори і вироки, і відправляли вже на смерть. Ну, і, власне, це було присвячено якраз 20-й річниці Жовтневої революції. Як завжди, також любили в Радянському Союзі. До цієї дати, і, як правило, це от в серпні ця постанова, а в жовтні і ближче до листопада були якраз масові ці розстріли, в тому числі в Сандармоці. І там була дуже велика кількість нашої інтелігенції. Зараз скажемо про це, звичайно. Наскільки я пам'ятаю, наскільки пишуть історики, в принципі, через Сандармох пройшло десь близько 9,5 тисяч людей взагалі. Там будь-яких національностей, які населяли, мешкали тоді в Радянському Союзі, будь-яких, звичайно, професій, таке інше. Але в основному, скажімо так, вшановують, пам'ятають, перший цей етап, там, де було 1111, таке ось точне число, причому, трішки дивно, але дійсно 1111 тих, хто першим потрапив у цей маховик під розстріли в самому Сандармоху. Із них українців майже 300, там 287, здається, і третина з цих 300 харків'яни, вірно? Ну, 77, ми нарахували. Вчора ми, власне, на акції ми біографію цих людей зачитували. Майже 2 години читали біля намету «Все для перемоги», але цікаво, що не другий, не третій етап ще досі не знайдений.
І тому згадують перший тому, етап. Саме тому, що ці загиблі з першого етапу, так, там 286 розстрільних ям, так? Невідомо, де вони, тобто треба шукати. Щодо харків'ян, Марино, мабуть, до вас питання. Там же серед загиблих, розстріляних у Сандормоху, дійсно, знов-таки, знаєте, коли підіймаєш ці теми, то хочеш не хочеш, але приходиться говорити якимись стереотипами пафосними, причому, але нікуди не діться. Не дітись, дійсно, це цвіт української інтелігенції поруч з іншими. Ніхто їх не позбавляє також значущості цих взагалі людських жертв. Але дійсно там були Лесь Курбас, да, Микола Куліш, таке інше, таке інше. Ось хто там був з найвидатніших діячів? Взагалі теж так символічно, що інтелігенцію найбільш талановитих, найбільш освічених людей розстрілювала людина, яка закінчила всього два класи сільської школи. Це теж якось символічно, мабуть, для того періоду. Капітан Матвєєв, здається, так? Так, капітан Матвєєв. І були представники, звісно, різних професій, і лікарі, і вчителі. Але очевидно, що письменників було чимало. Письменників, журналістів, науковців серед творчої інтелігенції. Серед імен, які ми пам'ятаємо найбільше, можна назвати дійсно Леся Курбаса, Миколу Куліша, Валер'яна Підмогильного, Валер'яна Поліщука, можна назвати Миколу Зерова і Павла Филипповича, хоча вони не харків'яни. Григорія Епіка. Список цей є досить довгий, і тому, звісно, літературний музей не може не згадувати цю дату щороку, тому що ми маємо пам'ятати все-таки. Літмузей взагалі займається творчістю розстріляного відродження, так званого зберіганням пам'яті про нього і про цих діячів. Плюс ще і ось цими сумними і трагічними подіями. У вас є виставка, так, присвячена саме цим загиблим? Насправді, це не виставка саме до цієї дати, хоча такі в нас виставки також бувають час від часу, але зараз у нас є виставка «Курбас, Куліш і Харків», яка робилася у межах фестивалю «Курбас, Куліш, Шекспір». І вона у нас знаходиться, така міні-виставка, просто на вулиці біля книжкової клумби. І останній пункт ось цій виставці – це саме урочище Сандармох-Карелія. Тому що це була остання точка життя і Курбаса, і Куліша. Тобто от зараз просто проходячи повз музей, ви не зможете не помітити великими буквами ось Сандармох-Карелія. Марино, а залишились якісь сліди саме цих діячів ось з цього місця, де вони перебували? Може, там хтось лист зміг передати на волю? Може, якась там книжечка якусь з собою привезли? Чи взагалі нічого немає такого? Ні, збереглося. Деякі листи збереглися. Наприклад, відомо, Клим Поліщук, він же теж був розстріляний в ті ж дні в Сандармосі, і збереглися його листи з ув'язнення до своєї родини. Так само у нас є фото Леся Курбаса з ув'язнення. От я не можу сказати, чи це вже було саме в Карелії, чи це було зроблено раніше, але це фотографія вже в арештантському вбранні. Тобто це те, що зберігає музей. Деякі, звісно, свідчення залишилися про це. Вони розуміли, що їх фактично привезли на страту? Я не думаю, тому що вони поїхали туди відбувати свої терміни, і там було по 10, а в кого і по 5 років. І дехто вже до 37-го року кілька років частину свого ув'язнення провів. Тобто, якщо 5 років, то навіть могли вже провести і більшу частину. І цілком імовірно, що вони очікували, що це колись завершиться, що вони повернуться. Хоча однозначно, звісно, сказати не можна. З іншого боку, уявити ці умови життя і те, що тобі там потрібно бути 10 років, це, можливо, взагалі здавалося неймовірним для того, щоб вижити. Проте ось найбільш жахливим в цій ситуації видається те, що люди, які вже мають вирок, які вже частину його відбули, раптом отримують інший вирок, який не пом'якшує їхнє ув'язнення, а навпаки, так, це страта.
Ну, ось це здається чимось таким взагалі найбільш жахливим, неймовірним, як і взагалі весь цинізм того, що відбувалося. Ви знаєте, я хочу поставити зараз, мабуть, риторичне питання, але я думаю, що все одно його варто ставити і відповідати на нього, тому що, на жаль, часто все ж таки чи то забувають, чи то не розуміють, а може і те, і інше, що таке були ось ці сталінські, та не тільки сталінські, взагалі радянські репресії, взагалі радянська система як така. Тому питання таке, ось що ми, Україна в цілому, українська нація, українська культура, лишилися, втратили через загибель ось таких людей, як Курбас, як Куліш, як багато-багато хто ще? Це значний генофонд, насправді. По великому рахунку, ми ж розуміємо, що Україна всі 20-ті роки боролася за свою незалежність, були масові крестьянські повстання і нищили, як тільки могли. І Сталін, власне, на початку 30-х років зрозумів, що українців не можна взяти так просто голими руками і вчинив штучний оцей голодомор. І ми знаємо також з архівів, де написана причина смерті українець. І тільки голодомором вдалося зламати ситуацію, але, мабуть, не до кінця, бо після 33-го року ми бачимо, що в 37-му влада змушена була почати новий запустити маховік репресій. І ми от вчора читали прізвища і біографії цих людей. Мене дуже здивувало, що вони були, мабуть, романтиками. Я не думаю, що вони думали, що вони там і помруть. Деякі люди вже другу ходку мали там в Соловках. Вони народилися в Варшаві, дехто в Відні, дехто в Галичині. Вони були професорами, істориками. Це була дійсно така дуже фахова плеяда людей. І чому вони повернулися? Вони повірили в ту українізацію 20-х років, вони повірили в нову країну, вони повірили у цей популізм, знаєте, в таку ідею, в те, що щось нове може швидкими темпами зробити. І це урок, до речі, Сандермох – це урок, звичайно, для всіх нас. І знаєте, що, власне, спонукало в цьому році проводити акцію по всьому світові, бо і в Вашингтоні, і в Празі, і в... Ну, мається на увазі там, де є українська діаспора. Де так, є українська, не тільки українська діаспора. Це був заклик, власне, російських правозахисників. Угу. Бо людина, яка знайшла оці списки, ідентифікувала перші останки, Юрій Дмитрів, він зараз знаходиться за ґратами. А він досі за ґратами, він до речі, досі, да? В 16-му році він отримав, причому абсолютно його там розтлі малолітніх дітей, щось таке. Так, там жахлива була стаття. Я прошу, Володю, я переб'ю трішки, просто треба, мабуть, пояснити глядачам, що дві людини, саме росіяни, дійсно, які вперше взагалі знайшли спочатку списки, це, здається, очільник Санкт-Петербурзького меморіалу Веніамін Іоф, здається, Веніамін його прізвище, ім'я, тобто Іоф точно його звуть, і він знайшов списки, а історик Юрій Дмитрів, так? Юрій Дмитрів, він вже розпочав розкопки і знайшов ось ці 286 могил. І потім їх, ну, спочатку російська влада їх так відштовхнула, можна сказати, від досліджень, замінила своїми воєнною пошуковими, да, якимись цими командами, а потім дійсно, як ти кажеш, взагалі, я не знаю, що за офи, а от Дмитрієву впаяли статтю розбещення малолітніх. Ну, це... Впаяли, а в минулому році і директор краєзнавчого музею місцевому, який, власне, ну, багато чого зробив, бо вони займалися і списки, його теж посадили. Угу. І сьогодні йде, знаєте, така в Росії пропаганда про те, що Сандермох – це, ну, там, мабуть, і є політв'язні, а головне, що це останки загиблих воїнів радянської армії, які фіни вбили. Тобто вони переписують історію сьогодні. А яким чином вони там опинилися? В Карелії була війна, і там війська радянські теж були, і нібито там якраз більшість радянських. І це переписування історії. І це не просто так, бо в Росії, ми знаємо, на відміну від України, не була декомунізація. Декомунізація – це не просто перейменування вулиць, площ. Це прирівняння нацизму і сталінізму. А в Росії один із головних скрепів – це перемога в Другій світовій війні. І Сталін, і Жуков як очільник
всього цього процесу. Не випадково те, що відбувається в Харкові сьогодні, там Кернісом постать Жукова знову піднімається на прапор. Це який все... там Сталін забув менеджер? Ну, ефективний, вони всі менеджери. І це не тільки історія та 80 з гаком років, це історія, яка от зараз відбувається. Я не просто так поставив це питання, чого лишилася Україна, про це дійсно треба розуміти, тому що ну, це люди, які не тільки робили відмінну українську культуру, незважаючи на те, що в Радянському Союзі якось так все нівелювалося, да? Намагалися нівелювати, ну, принаймні, з кінця 20-х років, вони все ж таки намагалися і не боялися робити щось інше, причому дійсно світового європейського рівня. Ми цього лишилися. Вірно я розумію? Так, і можливо, це теж якось пафосно звучить, але якщо називають уже цей період розстріляне відродження, то логічно сказати, що втратили ми саме наше відродження. І не лише втратили людей, які його творили, але, власне, те, що вони розпочали, зупинилося. Тобто у нас був великий такий, можна сказати, застій у розвитку нашої культури, ну, мабуть, і не лише культури, це стосується різних сфер життя. І якщо вже говорити про жертви, то теж, як би це не звучало, але не всі жертви є невинними, тому що зазвичай, коли ми когось згадуємо, хто був жертвою, ми згадуємо їх зі співчуттям. А ситуація от саме в Радянському Союзі, вона взагалі дуже неоднозначна, і нам важко розрізнити, хто був винен, хто не винен, хто був жертвою, хто був катом, тому що більшість людей, які були страшені, саме вони привели цю владу радянську, вони підтримували її, вони в неї вірили. Хтось вірив щиро і просто навіть не очікував, до якого результату це доведе. А хтось був серед тих, хто намагався вислужитися перед владою, топити інших, щоб вони потрапляли в ці розстрільні списки. Але зрештою всі такі персонажі теж опинилися в тих самих розстрільних списках. І ті люди, які розстрілювали, їх теж опинилися або за ґратами, або теж були знищені. Ну, тут саме капітан Матвієв, якому згадували, через 2 роки був сам розстріляний. Ну, нібито він 10 років був в ув'язненні, але вижив. Цікаво, ну, Бог з ним, з тим капітаном, він взагалі там працював і до України не має відношення, ну, крім того, що розстрілював дійсно українців. Просто ви підняли таке питання, дуже цікаве і важливе. А щодо жертв чи катів, дійсно такі люди, як, наприклад, Косіора, який по-перше організовував репресії і Голодомор, а потім опинився по-іншому, на іншому боці, так би мовити, став сам жертвою, ну, чи то заслужено, чи не заслужено він став. З одного боку, ні, тому що його судили по якимось там ідіотським абсолютно статтям, звинуваченням і таке інше. Хоча він дійсно був катом і став жертвою репресій. Але є такі, знаєте, ну, я б сказав, беззаперечні кати, а є люди не тільки з творчої інтелігенції, вони могли бути дійсно ким завгодно, робітниками там якимось, не знаю, ну, ким завгодно, які мало того, що співчували, до речі, як і представники творчої інтелігенції співчували радянській владі і встановлювали її, але все ж таки, думаю, вони зовсім не думали про такі репресії і про таке відношення. А ще інша сторона – це ті люди, хто дійсно жив, приймав цю дійсність, ну а що було робити? Але активно, скажімо, в неї брав участь, там писав доноси, таке інше. Я думаю, що ви знаєте тих же письменників, які жили в будинку слова і писали на своїх сусідів, так, доноси якісь, це ж відомий факт. Звісно, писали, але тут теж питання, чи могли вони не писати, адже це атмосфера страху, да, нам дуже і важко засуджувати їх теж тут важко, тому що уявити, а що б я робила на їхньому місці. О, я взагалі боюся ставити таке питання, коли мене запитують, а що б ти робив, я кажу, я не знаю, правда, тому що зараз десь, коли ми сидимо живемо в абсолютно нормальній дійсності, так, нам здається, що ми були б такими чесними, добропорядними, совісливими, а коли б опинилися, не дай Боже, в тій ситуації, ну, хто знає, як би ми поставилися. Так що дійсно це питання, але всі ці люди, які не приймали прямої участі
в репресіях, вони все одно жертви. Але все це наслідків. Знаєте, ми беремо вже кінець 30-х років, тобто 20, чому це постанова була? 20 років радянської влади. От 20 років – це люди, які з одного боку втомилися боротися, з іншого вони були там конформістами, хтось був інфантільним, наївним, хтось дійсно повірив в цю, знаєте, в нову владу, в те, що можна дійсно взяти до основання, а затем щось побудувати. Більшість вірила. Більшість, мабуть, звичайно, але хтось все ж таки бачив і вважав, що не те він хотів побудувати, знаєте, як тут... хвильовий чи звірів, так? Тут же ми виходимо на питання, взагалі, якої, на жаль, в 90-х роках суспільство не проговорило, не зробило покаяння. Покаяння, які пройшли німці за нацизм, які пройшли там чехи. І нація, на жаль, сьогодні, можливо, це треба піднімати. Зараз там пройшли всі ці вибори суспільного покаяння. Тобто всі люди, яким там 40+, так чи інакше творили цю радянську владу. Ясно, що вони не розстрілювали, вони, можливо, там не піднімали руки, не гнали там Пастернака чи когось іншого і не приймали участь там в погромі української інтелігенції. Ну, 40+ все ж таки не встиг. Ні, а ті люди, які були в радянські часи, в 70-ті, 80-ті роки, вони так чи інакше відповідальні. Відповідальні все ж таки за те, що відбувалося в той чи іншій мірі. Суперечливе, я думаю, все ж таки питання. Я от до чого хотів би повернутися. Ти сказав про те, що це урок для всіх нас зараз, абсолютно вірно, але це був і тоді, в ті часи, конкретний урок для тих, кого не зачепили репресії, чи зачепили все ж таки не фатально, не так, щоб відібрали життя. Я маю на увазі, там, не знаю, Микола Бажан, наприклад, Максим Рильський, так? Остап Вишня, Остап Вишня відсидив, добряче відсидів, але багато дослідників пишуть, що Остап Вишня до періоду репресії, до того, як він потрапив за грати, і після того, як він вийшов, це дві різні людини, в принципі. Він вже не писав таких своїх соковитих гуморесок, як писав до того. Як, наприклад, до речі, і, ну, я не знаю, можна згадати російського письменника Юрія Алєшу, якого взагалі не арештовували, але його так двинули по голові, скажімо так, довбанули за його писання, да, оповідання, що він просто увійшов, як він казав, до речі, у внутрішню еміграцію і назавжди замовк. Так що це дійсно була така показова для... Показова. Потім почалася 37-й рік, Друга світова війна, і маховік цей пройшовся. В принципі ж це відбулося на взагалі українській інтелігенції, за великим рахунком, так? Чи змогла в 90-ті роки вона це переболіти, я не знаю, якщо взагалі можна казати про те, що можна щось переболіти. Чи змогла народитися нова генерація, скажімо, української інтелігенції, такої загартованої, чи все ж таки ні? Мабуть, мені за 90-ті важко відповісти, але справа в тому, що мені здається, що вона лише народжується. Це все дуже складний процес, і він триває там не десятиліття. А коли ми матимемо пік нового відродження, чи нічого його не зупинить, чи дійсно ми в тому напрямку просуваємося саме до відродження, а не до занепаду, це, можна сказати, буде лише через кілька десятиліть, мабуть. Ну, тут все рівно поступово, розумієте? Треба брати там шістдесятників, українських сімдесятників. Оце великий погром української інтелігенції, і Сверстюк, і Стус. Ще один погром, Це інший погром. Але й великі досягнення. Вони, безумовно, і вони вийшли, от це покоління, воно вийшло і творило незалежність 90-х років. Вони вже передали новому поколінню, нашому поколінню, вони вже відходять майже всі, але воно зростає. Тобто... Це дійсно сильні люди, перед якими можна просто склонити голову, але, знаєте, багато хто, в принципі, закидає їм те, що вони не змогли взятися за розбудову держави так, як потрібно було. Вони просто якось розстрялись, да, російською мовою наприкінці 80-х. Бо не вистачило. Було мало людей. Горстка була цих людей. Тобто все-таки через кількість? Була величезна якість цих людей. Ментальності проблема. Так. І це уроки на сьогодні, до речі. Ми ж знову все повторюємо по колу. І треба знову доводити сьогодні і суспільству, і владі, що ми є українці. І це велика проблема, яка от уже наразі в 2019 році стає, і ми зараз це побачимо.
Тому тут не просто уроки, це не та історія 80-х. Мабуть, суспільству не можна доводити. Суспільство повинно визначитися, чи українське воно. І я думаю, що все ж таки воно визначилося. От обертаючись на ці 14-19 роки, ось ці 5 років. Ну, 6, можна сказати. Ми можемо відчути реванш. Ми не хочемо зараз заходити в якусь політичну площину. Ну, це інша тема вже. Так, але те, що деякі сигнали тривожні є, і ми бачимо, що шостий рік війни поруч наш сусід-агресор, де ми бачимо і не тільки ж по Совнармуху, по всій історії, яку вони роблять, і не тільки це гуманітарна, гібридна, інформаційна війна, і конкретно проливаються кров, і сьогодні загинули наші хлопці. Тобто все може повторитися, і можна, знаєте, втратити і гуманітарну Україну, а потім втратити її і фізичну державність. І якраз ми бачили ті люди, які хотіли в 20-х роках несли цю українізацію, врешті-решт вони всі опинилися там, в 37-му, на Соловках. Ми не можемо говорити про суспільство, як про щось цілісне. От суспільство визначилось. Тому що суспільство – це окремі люди. І кожна людина визначилась для себе. І це не завжди збігається. А деякі люди взагалі знаходяться осторонь. І немає для них поняття визначитися, хто я є. Ну, це може бути просто байдуже. Ну, суспільство, воно завжди розрізнене. Тому можна сказати, що більша частина обрала якийсь напрямок для себе, але це ж теж все неоднозначно. Ну, знаєте, я б сказав, може це також буде трішки так натягнуто, не знаю, суспільство в даному випадку, як деякий організм, який будує конкретну державу. Ну, в нашому випадку, звичайно, Україну. Тому що ви праві абсолютно, звичайно, суспільство неоднорідне, і в кожному місці воно інше відрізняється, і взагалі українське. Хоча навіть із даними статистики, українцями зараз себе відчувають набагато більше людей, ніж за останнім ось тим же переписом ще радянським. Це так. Але взагалі, все-таки, я сподіваюся, принаймні, що, ну, якщо можна дійсно говорити про суспільство в цілому, ми все ж таки визначилися, що ми Україна, і ми українці незалежно від національностей. І будуємо відповідну українську державу. В будь-якому разі треба нагадувати про ці історичні події, бо звичайно, історія, знаєте, вона іноді йде по колу. І є така небезпека, що, знаєте, ми можемо втратити сьогодні наші якісь базові речі. Бо, чому, знаєте, ми зібрали сьогодні? Коли там, умовно кажучи, мова, історія, якісь речі, там, релігія не є важливими для в цілому держави, для більшості людей, які там голосують так чи інакше, це може бути тривожним сигналом для повернення назад. Володю, а скільки людей прийшло у понеділок на спомин загиблих? Прийшло небагато людей, знаєте, це завжди такі акції не збирають велику кількість. Це камерна акція. Ми от майже 2 години читали прізвище. Прізвище людей, от так просто монотонно, з біографіями. І ми молилися. Тобто це не є щось таке, знаєте, мітинг величезний. Ми ніколи не розраховуємо на велику кількість. Прийшли от наші патріоти, прийшла Ірина Кобзарь, акторка театру Шевченка, де завжди в театрі Шевченка подібні вистави і вечора робляться. Прийшли наші активісти, і це було, знаєте, затишно, так, і ми дуже вдячні людям, які долучаються до цього. Але що мене вразило, знаєте, ми ж стоїмо біля облдержадміністрації, біля намету, а повз ідуть люди. І в мікрофон зачитуються імена, і згадуються смерті, і оці прохожі, вони якось, знаєте, так абсолютно байдуже до цього ставляться, тобто майже ніхто не зупиняється. Не спитав, чому, що чому, таке? Що це таке? Як трагедії не торкаються. Ми звикли може, так само і до війни, і до таких трагедій. Дуже не хотілося б, щоб оце була відповідь на те, до речі, чи визначилося ми, чи розуміємо ми, що це таке було, і що це взагалі ніколи і ніде не може повторитися. Ну, сподіваємося все ж таки на те, що це осяде, не знаю, якщо можна так сказати, залишиться, дійде до сердець і умів людей. І ми це пам'ятатимемо, і ну, ми хотілося б, щоб ми не допустили цього, саме ми не допустили цього. Дуже дякую вам за таку розмову, дещо може філософську. Нагадаю, що говорили ми сьогодні з приводу сумної такої дати, розв'язання великого терору, згадували загиблих у російському Содермоху, загиблих українців, та й не тільки, з Мариною Куценко, яка працює в літературному музеї, і Володимиром Чистиліним, журналістом і громадським діячем. Бережіть себе,
Всього вам найкращого. На все добре.